Доброго ранку, друзі, ми на каналі Рибалом задоволені. Так, друзі, сьогодні прикормкувався у нас подвійний часник. Добав я сюди меласку, полудничка. Зробив вже прикормку, замішав, друзі. Сьогодні з Олександром, воно ловить рядом. Сьогодні будемо ловити, у нього там є поплавочна вудка і кармачок. Поплавочок, вона ж дибає у тебе. Зранку чудово. Щось дибає на поплавок. А ну, давай там покажу, де там той поплавець. А все, він. Знайшли його. У мене стоїть сама спецікайка, кормуха. О, ну поплав. Поплавець. Давай. Карасик. Я понял. А заглотив хорошо. Ну добре, так. Ну, приємна поклювочка. Потащити. Гарно. Так, ну ми ждемо клювання на саму засікайку, на пружинку. У нас сьогодні будемо ловити на саму засікайку. У нас є це манго, кук манго. І тут у нас, друзі, ось опариш є. І опарик будемо пробувати зранку. Карасику? Та маленький. Великий? Да. Угу. Ну, добре клюєш. Да. Главное азарт. Так. Кармачок якийсь поставив він. Я їх там. Два красення поплили. Два поплили красення. Так, ладно, рибалим, як кажуть, далі. Ждаємо клювання. Карасику, телесику. Карп на те прибамбасы не клюет. Что ты на парик взял? Ну, этот самый. Пенопласт с опариком. Пенопласт с опариком? Оно ж держит его. Ну, чтоб вверху типа опарик. Может. Якась дрібнота цепанула. Не, щось є. Опа! Карасику, телесику. На парик ось о карасик. На парик взяв такий невеличенький, піде.
Піде. Заряджаємо. Ловимо далі. А заклювання було добре. Чуть вудку не винесло. А ну що там за рибинка хоч? Що ти там тягнеш? А ну показуй. Карпуха, так? Ну такі. Такі вже трохи самі великі, мабуть, твій карпух. Ух. Красень який. И заработал такая поклёвка. Удач чуть-чуть. Клюй. Є щось? У мене нема. А в тебе є карасику. А в мене холоста. А в мене мімо. Покльовки були разом, але у тебе сів. Карась? Піде. Щось такі сьогодні клювання. Бі-бі-бі. І головне, і погода, так, така. Бі-бі-бі. Ну він є, є там. Поняв, але ж бі-бі-бі-бі-бі-бі, неактивний. Карасик? Та, так. Карасику-телесику. Карасику-телесику. Я тебе кинул, подогнал его. Вот. Не наглей, парень. Не наглей. На кук взял. На кук такий. Карасику-телесику. Такий невеличкий. Так. Пішов. Опять ми тягнемо одночасно, але ж у мене нема нічого. А у мене є. Та йо-моё, як це так? Клюнуло опять. У тебе є, в мене нема. Опять тапочек, тапочек твій. Що за тапочек? Що за тапочек? Карась сам не подсікається. На самоподсікайку. А на тапочек йому як медом наматано. Два штуки за раз, давай, показуй. Тапочки рулят. Ага, тапочки рулять. Красота. Піде. Так, ну що, друзі, зараз ще один разок закину та будемо завершати свою риболовлю. Зараз покажемо, скільки ми риби набомбили. Нормально побомбили. Змічаю, що зранку щось поклювало. Але зараз вітер піднявся трохи, і вже зараз спека, будемо збиратись додому та будемо вже завершати свою ловлю. Що ми, ану, давай зараз покажемо зразу рибоху, що ми там набомбили. Показуй, доставай її. Ти якраз зараз буду рибу закидувати,
садок і покажи, скільки ти там. Зараз ми, друзі, покажемо рибу, що ми там наловили, скільки її там. Є там. Скільки? Кіл 5? Та ні, кілограма 2,5-3, навіть. Кілограма 3. Так, ну, там же ще на таранку. Таранка. Ну, я ж говорю, кілограма 5 може всього буде. Ну, так. Кіл 5. Ну, добренько. Класно. Так, ну що, друзі, як кажуть, ми з вами не прощаємось. Ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалом з задоволенням. Ну все, друзі, пока-пока. Пока.